Доброго вечора, кажу усім, хто щойно до нас приєднався. У прямому ефірі програма «Тема дня». Чи безпечно їздити у громадському транспорті Тернопільщини? Про це буде йти мова сьогодні, адже операцію «Перевізник» позапланово розпочали цього тижня по всій Україні, зокрема і на Тернопільщині. Патрульні поліцейські та працівники Укртрансбезпеки здійснюють обстеження технічного оснащення транспортних засобів, які здійснюють міжобласні, міжрайонні та міжміські перевезення. Такі заходи спрямовані на посилення контролю за транспортними засобами після жахливих аварій за участі маршруток у Миколаївській та Житомирській областях, внаслідок яких загинуло 15 людей, ще понад 20 поранені. В якому стані громадський транспорт Тернопільщини, будемо говорити сьогодні. Поруч зі мною Віталій Тищук, старший інспектор з особливих доручень відділу безпеки дорожнього руху управління патрульної поліції у Тернопільській області. Доброго вечора. Доброго вечора. Нагадую, що працюємо, як завжди, у прямому ефірі 25 25 97, номер нашої студії. Якщо у вас є запитання чи зауваження до громадського транспорту, телефонуйте, будемо раді їх почути та, власне, прокоментувати. Отож, позапланова перевірка здійснюється саме зараз, від початку цього тижня по всій Україні. Взагалі, з якою періодичністю відбувається операція «Перевізник», тому що не вперше ми говоримо про те, що контроль все-таки ведеться, в якому б стані не були наші маршрутки та весь громадський транспорт, контроль ведеться з певною періодичністю. От зараз позапланові, так? Взагалі, яка періодичність? Ну, в 2018 році по Україні, так і в Тернопільській області, операція «Перевізник» проводиться вдруге. Тобто перший етап проходив в червні і до 4 липня. А на даний момент розпочалося з 23 липня до особливого розпорядження, ну, також продовжилася операція під назвою «Перевізник». Тобто з цього року вже вдруге ми проводимо цю операцію. Посилений контроль у зв'язку з жахливими аваріями, які ми вже озвучили. Власне, працівники, наші журналісти разом з патрульними поліцейськими вчора також взяли участь у рейді. Що нам вдалося зафіксувати? Давайте подивимося. На вулиці Лесі Українки водій не вімкнув покажчик повороту. Порушення правил дорожнього руху дає патрульним право зупинити його, зробити зауваження та перевірити справність маршрутки. Поки патрульні оглядають справність маршрутки, ми спілкуємося з водієм. А як ви ставитеся до таких перевірок технічного стану маршрутки? Що найпозитивніше? Технічний стан відповідає для безпечного перевезення пасажирів. Щоразу, щовечора після заїзду в гараж технічний стан автомобіля перевіряється черговими механіками. Кожного тижня відбувається чергове ТО. Кожного тижня, раз в тиждень відбувається чергове ТО, на якому перевіряється стан, і всі невідповідності і недоліки ремонтуються новими запчастинами. Пасажири на рейдову перевірку реагують по-різному. Їжджу роками з цим шофером. Роками. Дуже ввічливий шофер і дуже гарний. Розумієте? Я не маршрутка, яка є, розумієте? Яка є, того не зміниш. Для всіх українців має значення, але маршрутки такі весь час. Так що це не для нас не новина. Двері відкриваються, закриваються, і то слава Богу. Після огляду маршрутки Тетяна Зведенюк констатує, недоліків технічного стану цього транспортного засобу не виявили. Але такі профілактичні заходи вважає ефективними. Водії добре реагують, коли ми перевіряємо технічний стан маршруток. В загальному за сьогоднішній день не було виявлено недоліків по технічному стану. Пасажири реагують по-різному, бувають, бунтують, роблять нам зауваження, що ми затримуємо і відбираємо в них їхній вільний час. Ну, я їх розумію, але це також наша робота, це перш за все їхня є безпека. Ми працюємо для того, щоб забезпечити в першу чергу безпеку пасажирів, спілкуємося з водіями щодо дотримання ними правил дорожнього руху, оскільки вони перевозять даних людей. Під час рейду, який тривав годину, несправних маршруток не виявили. Ну, ось бачимо, що нашим журналістам не вдалося зафіксувати суттєвих порушень, тобто, що були несправні маршрутки чи таке інше. Взагалі, зазвичай, аналізуючи минулі операції «Перевізник», які найсуттєвіші порушення були в наших перевізників, до яких штрафів чи відповідальності ви їх притягували, і чи вони, власне, їх сплачують, куди сплачують? Що хочу сказати, що під час проведення операції «Перевізник» здійснюється цей комплекс з метою виявлення
транспортних засобів, які перевозять пасажирів. Тобто ми здійснюємо перевірку водіїв, так само і власників даних транспортних засобів з метою того, що вони відповідають вимогам перевезення пасажирів. Тобто найчастіше нам доводилось фіксувати під час попередньої операції «Перевізник» те, що водії транспортних засобів відхилялися від визначеного маршруту руху. Тобто складалися відповідні адмінматеріали на водіїв. Також під час даної операції фіксувалися такі правопорушення, як водії виїжджали на лінію без відповідних протоколів технічного контролю, за що відповідно до водія складалися адмінматеріали, виносилися штраф у розмірі 340 гривень, і за те, що даний транспортний засіб виїхав на лінію без такого протоколу ТК, відповідно, на посадових осіб або механіків, які випустили дані транспортні засоби на лінію, притягувалися до адмінвідповідальності за те, що передбачена адмінвідповідальність за статтею 128 Кодексу України про адміністративне правопорушення, де на механіків і посадових осіб складалися ті постанови, де притягувалися до відповідальності і, відповідно, було накладено штраф у вигляді 680 гривень. Тобто несе відповідальність і механік, і перевізник, і водій. Всі задіяні в процесі перевезення несуть відповідальність, якщо є якесь порушення. За цих два дні, що ведеться перевірка, знову ця позапланова, скільки вже перевірили маршруток, автобусів, і тут які найсуттєвіші порушення за ці кілька днів? За період 23, 24, 25 числа управління патрульної поліції Тернопільської області було перевірено більше 150 автобусів, транспортних засобів, автобусних транспортних засобів. Також було зафіксовано більше 30 адмінматеріалів за порушення правил перевезення. Тобто такі, можу сказати, які були адмінматеріали за те, що які були порушення під час виявлення. Тобто це було виявлено 8 фактів відхилення від визначеного маршруту руху. Тобто водій має їхати по спеціально передбаченому маршруту. Тобто він має паспорт автобусного маршруту, в якому чітко зазначено, якою він вулицею, на якій зупинці він має зупинятися. Тобто було за цих два дня виявлено 8 таких фактів. Також багато 20 адмінматеріалів було складено за те, що там різного роду правопорушення, тобто водії проїжджають на заборонений сигнал світлофора, здійснюють зупинку у невстановлених для цього місцях. Тобто, якщо є зупинка, він повинен зупинитися безпосередньо в місці, де позначені дорожніми знаками, або є передбачені залізні кишені. А водії просто або не доїжджають до тих зупинок, або зупиняються за зупинками, або зупиняються в два ряди, що є порушенням правил дорожнього руху. Чи були такі суттєві порушення, так, скажімо, можливо, не за ці кілька днів, а взагалі за час операції «Перевізник», які давали підстави вам чи позбавити ліцензії, так, чи десь таке суттєве покарання за суттєве порушення за вашої практики? Таких суттєвих недоліків, за які можна було позбавити ліцензії, в управлінні патрульної поліції Тернопільської області за період не було. Була одна ситуація про те, що було нами зупинено транспортний засіб, автобус, який керував без обов'язкового технічного контролю. І це, відповідно, забороняється здійснювати. Було складено на водія постанову за те, що він здійснював рух. І також на механіка, який випустив на лінію даний транспортний засіб, також було притягнуто до відповідальності. І згідно Кодексу України про адміністративне правопорушення, було тимчасово затримано даний транспортний засіб на решмайданчик. Порушення за вашої пам'яті. Вчора наші колеги інспектували з вами міські маршрутки на їхній технічний стан, наявність вогнегасників і таке інше. Побачили ми, що не вдалося зафіксувати кричущих порушень. Сьогодні ми разом з працівниками Укртрансбезпеки інспектували маршрутки, які їздять на міжрайонні та міжобласні маршрути. Давайте подивимося, що вдалося зафіксувати нам. Thank you.
Водій автобуса за маршрутом Тернопіль-Почаїв, побачивши працівників Укртрансбезпеки, припинив посадку без квиткових пасажирів. Нерідко, скаржаться перевіряльники, водія взагалі не вдається застати біля автобуса. Побачивши працівників Укртрансбезпеки, вони просто залишають свої транспортні засоби. Протяжність 70 кілометрів, так? Так. У вас є білети? Немає, значить не поїдемо. Ні, в касу за білетом. Тобто всі ще в автобусі, всі з квитками, так? Всі з квитками до одного. Ми зараз запитаємо. Будь ласка, запитайте. Зараз я подивлюся. Далі перевіряємо наявність вогнегасника, аптечки та аварійних виходів. І майже всюди є проблеми. Три вогнегасники є. Пане водій. Легкового автомобіля аптечка. Та я не лікар, я аптечка є. Аптечка є. Аптечка АМА-1, має бути аптечка АМА-2. Значить, буде така, як ви кажете. У вас протяжність 70 кілометрів. Тахограф маєте? Є, ми пишемо в той. Пишемо до 50 кілометрів, можете писати книжку. Якщо пишемо книжку, так. Якщо більше 50, тахограф обов'язковий на маршруті. Значить, буде. Вогнегасник не повірений. Аптечка від легкового автомобіля. Ну то і тахограф. Це до вас питання, вас має забезпечити ваш. Так, ATP є, так, для того. Тут не видно. Так, до водія є претензії? Так. Нема. Прошу, можна, резина добра, автобус добрий, гідний перевозити людей. Наступний рейс, який взялись перевіряти працівники Укртрансбезпеки – міжобласний. Відтак, у водія обов'язково має бути тахограф, тобто автоматична реєстрація робочого часу. Зараз ми з вами перевірили спільно два автобуси. Виявилося, що взагалі відсутні аптечки АМА-2, які передбачені тим транспортним засобом, так як автобусу. Вогнегасники або прострочені, або взагалі пусті. Стосовно резини, блокування, це все працює. В одного автобуса розбите лобове скло. Також виявлено, що дані маршрути більше ніж 50 кілометрів. Згідно чинного законодавства, на даних маршрутах має бути обов'язково, на даних автобусах має бути обов'язково тахограф. І реєстрація режиму роботи відпочинку водія має проводитися в автоматичному режимі. Водії по якійсь причині, перевізники, надають дані автобуса для перевезення по маршрутах понад 50 кілометрів без тахографа. Водії, щоб якось показати, як вони облік робочого часу, ведуть індивідуальні контрольні книжки, які призначені для, скажімо, автобусних маршрутів до 50 кілометрів. То ви не можете перевірити, чи він їхав більше, ніж 50 кілометрів? Якщо автоматично пише тахограф, це показує все зразу. Водій же може схитрувати і написати неправду. Основні такі порушення, деякі зустрічаються по попередніх перевірках, блокують аварійні виходи, що неможливо відкрити, доставляють сидіння. Заставляємо їх знімати вже ці сидіння лишні, додаткові. Також вчора під час перевірки був виявлений автобус, який не мав протоколу технічного огляду транспортного засобу. Що це означає, що він не має права курсувати? Він не має права виїжджати на лінію. Також було зафіксовано на маршруті одного перевізника, їде другий перевізник своїм автобусом з відсутніми документами по даному маршруту. По всіх цих даних випадках були складені акти. Після складання акту перевізникам будуть направлені повідомлення, з'явиться в управлінні Укртрансбезпеки в Тернопільській області для їх розгляду. Після чого начальник управління виносить рішення по даних актах. Отож, власне, і перша, і наступна маршрутка, в яку нам вдалося зайти, тобто це не змонтоване відео, вдвох були зразу порушені щодо наявності вогнегасників, то вони не заправлені, то так дуже давні, що геть не працюють. Зі слів працівника Укртрансбезпеки також були порушення щодо наявності аптечок, не такі, які мали би бути, так, і, власне, не можна відстежити, скільки часу водій перебував за кермом. Такі порушення виявили, але це, власне, обстежували міжміські, міжрайонні, так, міжобласні маршрути більше 50 кілометрів. Патрульна поліція Тернопільської області, ви також патрулюєте і виїжджаєте на обласні маршрути. Як у вас здійснюється ця перевірка і чи два органи не дублюють свої функції? Укртрансбезпека перевіряє окремо, ви окремо, і потім чи є єдиний реєстр цих порушень, чи ви спільно, можливо, виїжджаєте? Хочу сказати таке, що
управління патрульної поліції в Тернопільській області засідало. Було у нас засідання наради спільно з управлінням Укртрансбезпеки в Тернопільській області. Під час даної наради ми узгодили наші дії, тобто були складені відповідні графіки мобільних груп з числа працівників патрульної поліції та з числа працівників Укртрансбезпеки. Тобто ви робите спільну роботу, так? Так, в нас зараз є, на даний момент у нас працюють дві мобільні групи, які виїжджають, є, що в місті Тернополі працюють по вказаному перевізнику, і є, що працюємо по області. Тобто виїжджаємо як в різні райони, виїжджаємо спільно з Трансбезпекою, працюємо по перевізнику і працюємо в місті Тернополі. То ваші є повноваження такі ж, як в працівників Укртрансбезпеки? Ви можете, чи більше, ви можете зупинити посеред дороги транспортний засіб, маршрутку, якщо бачите, що вона переповнена, чи таке інше, і перевірити згідно норматив, подивитися, чи є вогнегасник і таке інше? Тут правила які є. Тобто управління патрульної поліції Тернопільської області може їхати під час руху, виявити будь-яке порушення правил дорожнього руху, здійснити зупинку транспортного засобу. І тоді йому представляти якісь правопорушення. А Укртрансбезпека, вона, виходить, під час руху немає таких повноважень зупиняти. І, але вони можуть підійти на зупинці. Підійти спільно з нами і, і відповідно, які там правопорушення були зафіксовані, чи під час перевірки документів виявляти ці правопорушення. Тобто, в принципі, ви маєте більше повноважень, якщо врахувати те, що ви ще можете зупинити по дорозі. У нас повноваження, те, що ми маємо право здійснити зупинку. А у Укртрансбезпеки те, що вони немає таких підстав під час руху зупиняти. Ну, все-таки, контролюючи місто і міські маршрутки, де були наші колеги вчора, наявність вогнегасників, запасних виходів, тому що, якщо ми говоримо про безпеку, так, то в першу чергу, напевно, не відхилення від маршруту, хоча теж, тому що потім, напевно, водій перевищує швидкість, щоб свій маршрут не здогнати, а от такі речі, які, здавалось, рятують життя, так, запасний вихід, чи часом не заклали його іншими кріслами, чи працюють вогнегасники, тому що всі сьогодні були, які ми дивилися, несправні, і чи є наявність аптечки, чи також ви перевіряєте, і чи є порушення в міських маршрутках? Патрульної поліції також перевіряються всі перелічені вами правопорушення. Вчора і сьогодні патрульної поліції було виявлено два таких автомобілі, в яких запасні виходи були, виходить, закриті. Тобто ще одні крісла поставили? Поставили ще одні крісла, і був заблокований запасний вихід у разі якоїсь такої ситуації, що потрібно було її використати. То було, відповідно, складені відповідні адмінматеріали на водіїв. Аби зобов'язати ліквідувати ці крісла, і щоб був відкритий запасний вихід. Так. Ну, власне, щодо штрафів і порушень, ми також поспілкувалися з начальником управління Укртрансбезпеки в Тернопільській області. Він нам повідомив, що з початку року більше 2000 автобусів перевірили і 700 порушень виявили. Давайте почуємо його коментар. Перевірки здійснюються кожен день. На протязі тижня, якщо ми візьмемо, наприклад, автобуси, це цього року перевірено вже близько 2000 автобусів. Виявлено майже 700 порушень при здійсненні перевезень пасажирів. Ну, в загальному порушення, масовий характер носить таке порушення, як порушення режиму роботи і відпочинку водія. Тобто водій їде або не відпочивши відповідну норму часу, або без вихідних працює. Тим самим він стомлений, і це само за собою несе безпеку для здійснення перевезень пасажирів. Друге – це відсутність дозвільних документів. Також ми звертаємо увагу, здійснюємо візуальний контроль за технічним станом, тобто в якому стані знаходяться шини автомобіля, лобове скло, чи є дзеркала, бо це все елементи активної, пасивної безпеки, чи є вогнегасник, чи є аптечка. Це, що ми можемо здійснити під час рейдової перевірки, тобто на дорозі. В Тернопільській області на конкурс, тому що маршрути розігруються на конкурсах, до міжміських перевезень перероблені автобуси не допускаються. І я думаю, що з 1 січня наступного року такі автобуси взагалі не будуть допускатися до будь-яких перевезень. Тому що, як показує, на жаль, практика, вони не витримують
ні ДТП, ні будь-яких інших там дорожніх пригод, зриває сідушки, і люди несуть травми, яких можна було би уникнути просто-напросто. Взагалі на пасажирських перевезеннях протягом року проводиться цілий ряд мероприємств, коли посилена увага якраз надається пасажирським перевезенням. І під час цих перевезень ми перевіряємо і екіпіровку, так звану екіпіровку автобусів. Аптечки і вогнегасники в абсолютної більшості в належному стані. На вогнегаснику є зазначена дата повірки вогнегасника, доки він діє. Є манометр, який показує тиск. Ну, відповідно, є аптечка. В зв'язку з тим, що по сьогоднішній день діє мораторій, який забороняє перевірку суб'єктів господарювання по місцю їхнього розташування, ми не можемо здійснити повний комплекс перевірки. Тобто, з нашого зору випадає технічна підготовка транспортного засобу до роботи. Перевірка водія. Здійснюється ця перевірка медпрацівником чи не здійснюється? Здійснюється на підприємстві навчання, інструктажі відповідні. Чи є на підприємстві водії повинні час від часу проходити стажування? Якщо водій довший час не працював, йому обов'язково пройти стажування. На жаль, на сьогоднішній день це все випало з поля нашого зору. Як нашого, так і патрульної поліції, будь-інших органів національної поліції. Ми не маємо права зайти на територію. Загальна сума штрафних санкцій – майже 700 тисяч. Що стосується автобусів, це близько 250 тисяч. Ну, вони майже всі сплачені, скажімо так. Штрафні санкції – вони від 170 до 1700 гривень, в залежності від порушення. Ну, отож, власне, бачили, що Ігор Табаков в основному акцентує на те, що є проблеми з тим, що закон обмежує процес перевірок для Укртрансбезпеки. Для вас також є законодавчі обмеження в тому, щоб доступ до того, аби ретельно перевірити, в якому стані транспортні засоби? На даний час наложений мораторій на здійснення перевірок автобусних парків з метою того, що ми не маємо права при випусках і при заїздах на лінію, і при з'їздах вже на АТП здійснити перевірку автобусних парків. Тобто на даний момент наложений мораторій. Тобто як Укртрансбезпека, навіть патрульна поліція не має права заїхати на автобусну станцію? Так. На це підприємство, яке, в принципі, обслуговує, і де є ті лабораторії, які також здійснюють обстеження і водіїв, і транспортних засобів. Тобто закон не дозволяє. Наложений мораторій, і в даному випадку ми не маємо права здійснити перевірку. Ну, власне, зі слів Ігоря Табаки ми зрозуміли, що здебільшого відповідальність за несправність автомобіля несе перевізник. Перевізника на конкурсі визначає Тернопільська міська рада, якщо це міський транспорт, якщо це міжміський, чи міжобласний, чи міжрайонний, обласна державна адміністрація. Ми, власне, поспілкувалися з начальником управління Миколою Павловським, який відповідає за конкурсний відбір перевізників, що він каже, чи які є нормативи, які є затверджені, так, на якій підставі обирають цих перевізників, чи є з ними проблема, давайте також почуємо. Критерії описані в постанові Кабінету міністрів 181, в яких чітко вказані критерії, по яких обирається перевізник на конкурсній основі. Має мати ліцензію, ліцензія видається Міністерством інфраструктури, перевізник має мати ліцензію, ліцензовані транспортні засоби, і він їх подає кількість, якщо в нього повинен бути також резервний автобус. Ну, всі ці документи він подаються на конкурс, і на конкурсну комісію тоді розглядає того чи іншого перевізника, допуск чи недопуск до проведення конкурсу. Чи були випадки, що розривали угоду з перевізниками? Були. Були випадки, але це було тільки за причини, перше, коли були скарги регулярні громад, сіл, звернення голів сільських рад і так далі, що і порушення договірних умов перевізників. У нас порядка 20 маршрутів на сьогоднішній день, які регулярно виставляються, вже порядка 2-2,5 років виставляються на конкурс, які не мають реальних претендентів на ці маршрути. Можу назвати вам, наприклад, є такий маршрут, як Тернопіль-Бишки-Конюхи, які вже також регулярно виставляються і не мають претендента бажаючого, який може хотів би піти на цей маршрут. На сьогоднішній день архіважлива проблема, яку чомусь ніхто не піднімає, крім нас. Архіважлива, тому що з кожним днем нас все менше і менше стає маршрутів, нас перевізники відмовляються від маршрутів.
тому що вони не спроможні прогодувати себе, не спроможні взагалі оплатити ті кредити, на які вони взяли там транспортні засоби, розумієте? Це дуже важлива проблема. Це за півроку ми будемо мати страшний колапс в області. Отож, ми почули не те, що безпечно возити, а взагалі скоро не буде кому возити пасажирів, тому що є проблеми з перевізниками, які не хочуть навіть брати участь в конкурсі на певні маршрути. Більше 20 маршрутів, як зазначив Микола Павловський, вже кілька років не мають перевізника. Ну, власне, вас я хочу запитати з приводу реагування на запити і запитання і коментарі людей, скажімо, чи в соцмережах, чи телефоном, чи відстежуєте ви щодо того, ми часто бачимо, так, чи відлетіло колесо в маршрутки, так, це я цитую, що пишуть у соцмережах, чи жахливий стан на ходу розсипається, є фотографії, також пишуть номер, можливо, окрім того, щоб написати в соцмережах, також і телефонують до вас, як ви реагуєте, чи такий дзвінок є приводом того, що ви поїдете, знайдете цю маршрутку і перевірите її технічний стан? Так, до нас поступають різного роду звернення з приводу технічно несправних транспортних засобів і про те, що там водії, керуючи автобусом там, чи маршруткою, масово порушують правила дорожнього руху. Да, управління патрульної поліції Тернопільської області відповідно реагує на дані звернення. Якщо є можливість встановити даний автомобіль, автобус, відповідно, виїжджається, реагується моментально на ці повідомлення, оскільки переважно такі звернення поступають на лінію 102 і безпосередньо поступається дзвінок на чергову. Черговий направляє вільні екіпажі, які десь поблизості є, розшукують даний транспортний засіб і здійснюють перевірку. Тобто, скільки сот маршруток попасти на порушника складно, але якщо є люди, які свідомо зателефонують і, так, не скажімо, поскаржаться, проінформують патрульну поліцію про те, що є проблема, вам буде простіше на неї відреагувати і притягнути до відповідальності перевізника. Отож, бажаю вам їхати безпечно. Це була програма «Тема дня». Зустрінемося завтра. У цій порі на все добре.